прошлом году нам була утверджена. В минулому році нам була затверджена НКРЕКП інвестпрограма. В інвестпрограму входить заміна теплотрас по Галини Петрової. Опалювальний сезон закінчився, і ми готові зараз її побудувати нову. Буде заміна старої теплотраси на нову попередню ізольовану трубу. На місці працюють співробітники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Довжина труби, що планують замінити, 150 метрів, діаметр 273 міліметри. Матеріал – залізо. До даної мережі підключено близько 140 будинків. Теплотрасі більше 30 років. За останні два роки ми більше 4 разів копали тут. Глибина залягання близько 4 метрів. Для того, щоб більше не копати цю ділянку і один раз зробити нормальну дорогу, ми міняємо її на попередню ізольовану трубу. Попередньоізоляційний термін гарантійний – 49 років. Ремонт теплотраси виконують за гроші обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Вартість робіт – 1,5 мільйона гривень. Планують завершити за 1,5-2 місяці. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.